Для авторів книги «Життя на нулі» 17 січня виявилося знаковим. Готове видання вони тримають вперше. До цього ще у Міністерстві інформаційної політики Юрій Фанигін побачив перший сигнальний примірник книги, з чим потім і привітав авторів у мережі Facebook. Насправді вони не знали, що вона вже вийшла в тому році, і вони не знали, що ця презентація запланована міністерством саме в Дніпрі. Про неї ми і так само в Києві домовились. Тобто це була така трошки моя ініціатива, саме неочікувана, так, їх порадувати. Презентація пройшла в музеї АТО, що досить символічно, адже саме тут рік тому познайомились її творці. Ганна Терянек написала тексти, а Юрій Величко надав світлини, які зробив у зоні бойових дій. Юрій пішов на війну добровольцем у 15-му році, а демобілізували його в 17-му. За цей період з'явилося загалом близько 8 тисяч світлин. Він каже, що йому, як фотографу, не задокументувати побачене на фронті – майже злочин. Тому що, коли вокруг тебе твориться історія, то ти щасливчик, якщо у тебе є фотокамера в цей момент. Самої розмови про співпрацю як таку не було. Починалося все з того, що Ганна шукала світлини для своїх оповідей, які вона викладала в соцмережі. Знайомство з Юрієм все змінило. Спочатку авторка просила декілька фото в якості ілюстрацій, а потім вже вони стали основою для написання творів. Його фотографії надихнули мене на те, що потрібно написати інші оповідання, ніж ті, що в мене були. Тому створився такий тандем, і я буду сподіватися, що людям сподобається. На презентацію завітало багато людей, що неабияк порадувало як авторів, так і організаторів. Наступний захід у музеї – вулична екскурсія шляхами Донбасу – відбудеться 20 січня о 5:00 вечора. Станіслав Пивонос, Олександр Височин. Новини 9 каналу.